Бойові побратими Євген і Богдан нині на варті півдня України. Хлопці одне одного нарізно вже й не пам'ятають, адже ми разом з пелюшок, шуткують хлопці. Садик пішли разом, потім школа, потім ліцей поступили, навчалися двоє. Потім сержантський коледж, двоє. В одному взводі, в одній роті. Тоді в академію поступили, навіть в бригаду ми прийшли і разом. Йде в наступ тільки двоє. Здаємо оборону, знаєш, двоє. Вони розуміють одне одного з напівпогляду. Коли починалась повномасштабна війна, так як ми в одному підрозділі, завели наші БМП, він зі своїм взводом, я во главі роти, і поїхали на оборону нашої держави. Сильнішою дружба все-таки стається на війні. Тоді чоловік починає розкриватися, а якщо ти його ще та вгадав? Прямо по нам ложить, свистить іменно ззаді нас. Спілкування з нашими героями було вирішено продовжити згодом у більш сприятливих умовах. Втім, з кожним захисником, де б ти його не зустрів, завжди є про що поговорити, а військовослужбовцям – що розповісти, особливо йому. Психолог на війні з 14-го і поки триває обстріл, розповідає і про події поблизу Дебальцевого, і про очевидність широкомасштабного вторгнення, і про свій другий день народження у березні 22-го року. Твій день рождення розповідає. Дарунок від братського йобаного народу. Це 12,7 воно отак прийшло в мене на голові. Так мені трошки струсило лампочку. Може мозги на місце вставили. Я ще не знаю точно, але далі час покаже. Не жартуємо, не живемо. Веселі, брати, часи настали. Пішли на доверху трошки. Можна грибами покрити. Бережіть себе, наші дорогі захисники.